Погода у квітні буде фактично такою, як у березні, з колебанням температури від 2 градусів уночі і до 20 градусів у день, говорить начальник обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк. По тим параметрам, які ми маємо, квітень буде теж прохолодний, тобто температура 13-15, інколи 20 градусів вона буде, але десь 4-6 квітня і потім 9-12 квітня будуть заходити циклони з опадами, зниженням температури до 80 градусів в день. Така погода позитивно впливає на озимі культури. Наразі 90% посівів у доброму стані, говорить заступниця директора департаменту агропромислового розвитку Маргарита Степанова. Якщо буде така погода, то аграрії, мабуть, будуть з врожаєм. Озими теж пережили дуже добре. Вони війшли в доброму задовільному стані в зиму. На початок грудня місяця, десь приблизно 2 грудня, скажімо так, було холодні дні, була мінусова температура вночі, тому процес вегетації зупинився, так, і розпочався вже десь приблизно наприкінці січня місяця. От як тут тільки почали бути теплими погоди, так вже розпочалася вже друга фаза вегетації озимих культур. Я хочу сказати, що нема у нас пошкоджених полів, нема у нас, скажімо так, загиблих культур, а є тільки, скажімо, в доброму і задовільному стані. Потепління, каже Юрій Кіріяк, почнеться з 3 декади квітня, а у травні – різкий перехід на літо. Найтепліша весна у Херсоні була 2012-го. Температура тоді була плюс 32 градуси. У 2004-го – найхолодніша – мінус 4 градуси. Ольга Ляшенка, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.